Вітаю, в ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Тема сьогоднішньої нашої студії – оплата труда працівників освіти та науки України, вищих навчальних закладів. Сьогодні в нашій студії голова Одеської обласної профспілки працівників освіти та науки України Нина Дубовік. Вітаємо, Нина Олександрівна. Також в нашій студії зам голови Одеської обласної профспілки працівників науки та освіти України Ігор Щедров. Вітаємо, Ігор Миколаївич. Нина Олександрівна, вам перше питання. Розкажіть взагалі докладніше про вашу організацію, чим ви займаєтесь зараз, над чим зараз працюєте, як збільшити насправді заробітну плату. Це дуже таке важке питання, ми знаємо. Я хочу сказати, що наша профсоюзна організація Одеська, вона по численності третя на Україні по працівникам образування і науки. В Одеській області ми несравненно більше всіх інших профсоюзних організацій. Організація вважається нормальною, нормально працюючою, і це, в общем-то, нас удовлетворяє. В прошлом году на нашому опыті учились председателі профсоюзних организаций всех областей Украины и города Киев. В этом году будут заместители. Вот сейчас у нас в гостях представители профсоюзного актива Львова, и летом очень много приезжают к нам в Одессу за опытом работы. В зависимости от времени года у нас прибавляется или уменьшается количество работы. Самое главное, всегда есть, остается и будет, как я понимаю. Может быть, не к нашему большому удовольствию, но это работа настойчивая и постоянная по повышению заработной платы, то есть по усилению престижности педагогического труда всех уровней. Мы часто слышим по телевидению, и это действительно так есть, что за последние два года значительно улучшилось материальное обеспечение, заработная плата педагогических работников средних учебных заведений, школ. А на сколько процентов? Значит, приблизно. Я так скажу, что где-то в два раза за два года увеличилось. Угу. Если еще недавно эта зарплата была где-то до 5000, то теперь где-то учитель с надбавками, не только оклад, а с надбавками может получать 11-12 тысяч. Угу. Некоторые говорят, это хорошо. Угу. Мы считаем, что нет, этого мало, особенно когда начинаем сравнивать с сегодняшними ценами и заработными платами в других регионах. Когда-то на семинаре в Бельгии мне задали вопрос. Вот вы очень молодцы, вы боретесь и вы добиваетесь повышения зарплаты. Вот у вас повысили зарплату на 12%. Вы молодцы, а у нас всего на 2. Но когда я их спросила, а сколько же у них вот эта повышенная на 2% зарплата, и они назвали, что 3000 в среднем евро в месяц, то мы поняли, что нам нужно еще много работы для того, чтобы достигнуть такого уровня. Поэтому мы стремимся, чтобы увеличивались оклады. Во-первых, первый разряд единой тарифной сетки, он должен быть не ниже прожиточного минимума. Все время от этого отстаем. Кроме того, разряды должны расти больше, потому что у нас молодой учитель, приходя в школу, зачастую получает столько, сколько технический работник. Мы боремся за оклад технических работников тоже и хотим, чтобы был больше. Но для того, чтобы привлекать учителей в школу, нужно, конечно, использовать нам материальное обеспечение для того, чтобы люди хотели учиться и хотели получать профессию. Я член конкурсной комиссии, которая отбирает желающих на педагогические профессии. И вот мы долго, конкурсная комиссия, солиднее, начальник департамента, я и там представители проректора, ректора вузов педагогических. И всего одного человека из 10 заявок мы набрали на то, чтобы бесплатно, с привилегиями, со стипендиями он поступил в вуз, имея соответствующие баллы, вот, поступил на работу после окончания вуза, на педагогическую работу. И педагогических кадров, в общем-то, в ряде регионов Одесской области нам не хватает, потому что нужно, во-первых, и первый тарифный разряд увеличить, и остальные тоже. Но если я вам назвала, что педагогические работники школ получает лучше уже сейчас, то проблема с дошкольниками до сих пор решается плохо. Давайте подумаем. Один воспитатель, садовни хватает,
группы перегружены. И что ж приходится этому бедному воспитателю работать, если у него заработная плата где-то порядка 5000? Нас это не устраивает. Внешкольные учреждения, спортивные школы – наша проблема. Вузы первого, второго уровня аккредитации – это колледжи, техникумы, которые входят в состав высших учебных заведений. Мы долго боролись, слава Богу, решили проблему финансирования их. То перебрасывали на областной бюджет, не хватает денег. Мы добились все-таки, что это финансирование государственное, так же, как и других высших учебных заведений. Но в высших учебных заведений ставки все-таки маленькие. И все же таки, яка зараз ситуация с высшим, если як це дисбаланс зменшити? Кстати, должны были повышать еще в прошлом году. И только в этом году с 1 января повысился на 21%. И если была средняя зарплата, даже немножко выше, чем средняя, 5500, то теперь, вот чтобы точную назвать совершенно цифру, я смотрю вот сюда, а оказывается 7293. Это уже неплохо. Есть у нас моменты, которые могут регулировать оплату труда. Почему в школах заработная плата выше? Потому что классное руководство, проверка тетрадей, заведование кабинетами, это все должно входить тоже в заработную плату и дает возможность ее сделать выше, повыше ту зарплату. Кроме того, престижность педагогического труда. Когда-то было постановление, когда повышается за престижность педагогического труда, не каждому работнику, а за то, чтобы труд педагога был оценен выше, чем может быть других категорий и служащих, и рабочих, и... Хотя мы не против того, чтобы им повышали зарплату. И вот было у нас до 20%. Нас не устраивало до 20%. Почему? Потому что до 20%, когда я в одном районе увидела 1%, выступая на учительской конференции, я сказала, престижность установлена до 20%. Ваши учителя в вашем районе нормально работают, а вы престижность Петруда всего на 1%. И если вы посчитаете это в рублях, то это что вы? На несколько десятков гривен повысите всего. Поэтому, а теперь уже изменили по нашему требованию 30% престижность. И мы добиваемся, чтобы она была вот такая, не максимальная, не минимальная, до. И ставим вопрос, чтобы граничная была. Тобто, а що до цього необхідно, щоб за це проголосували, чи підтримали це в Верховній Раді? А от діло в тому, що ми обращаємося з різними обращеннями, в основному по заробітній платі. От коли я говорила об учителях, я не можу розказати вам, скільки раз одеські учителі за останні 3-4 роки штурмували Верховну Раду, Кабінет міністрів. Выходили с акциями протеста к нашей обладминистрации вместе со всеми учителями Украины. Мы очень активны в этом направлении. Иногда говорят, ну это правительство решило. Но не просто потому, что правительству захотелось. Вот давай уже наконец повысим. Сейчас нам, кстати, тоже новое правительство, новый президент обещает значительно повысить зарплату. Мы подождем немножко. І будемо вместе з тим і требувати. Побачимо. Ще хочу запитати, дякую за таку відповідь відкриту. Дуже цікаво, яка зараз ситуація ще й зі студентами. Ігор Миколайович, яка ситуація і взагалі і зі стипендіями, а також чому зменшується конкурсна програма, менше місць? Дякую вам за таке запитання. Насамперед я хотів би розпочати, вірніше, проінформувати про те, що в нашій обласній профспілковій організації на профспілковому обліку знаходиться більше 40 тисяч студентів, і ми опікуємося тими проблемами соціальними, які на сьогоднішній день виникають перед студентством взагалі в цілому. Ну, насамперед, хотів би звернути увагу на те, що на сьогоднішній день мінімальний рівень студентської академічної стипендії знаходиться на рівні 1300 гривень, і це було зроблено завдяки наполяганням нашої профспілкової організації обласної центрального комітету профспілку. Був змінений розмір стипендії підвищений із 1100 до 1300 гривень. Але насамперед хотілося також зауважити, що
цей рівень стипендій не є недостатнім. І згідно діючого законодавства, закону про вищу освіту, ми будемо вживати всіляких заходів для того, щоб підняти цей рівень, наблизити цей рівень до рівня мінімального прожиткового рівня. Ще одна проблема, яка виникає в закладах вищої освіти стосовно стипендіального забезпечення – це кількість студентів, які мають право отримувати академічну стипендію. І цей рівень на сьогоднішній день зафіксований постановою Кабінету міністрів відповідними, які регламентують стипендіальне забезпечення в закладах вищої освіти, на рівні 45% студентів мають право отримувати академічну стипендію. А яка ситуація, скільки насправді отримують? А насправді, у зв'язку з недосконалим порядком виплати нарахування стипендій, цей рівень стипендії він знаходиться на рівні десь 41-42%. Тому, тобто майже там декілька відсотків різниці. Тому десь, і таким чином складається така ситуація, що, скажімо, окремі заклади вищої освіти просто невикористані кошти повертають до центрального бюджету України. Тому що заклади вищої освіти, а ми цьому наполягали, щоб закладам вищої освіти дозволили невикористані кошти використовувати на соціальні потреби студентів, на матеріальну допомогу, на оздоровлення. Але, на превеликий жаль, Кабінет міністрів це питання по сьогоднішній день не вирішує. Ну і взагалі концепція нашої обласної профспілкової організації, профспілки працівників освіти і науки України в цілому, те, що рівень стипендії на сьогоднішній день, він є недостатнім, за нашими розрахунками, він повинен бути десь на рівні 1600 гривень. А щодо конкурсної програми? Щодо вступів до вищих навчальних закладів, чи потрібні якісь зміни в цьому напрямку? Ну, безумовно, я зрозумів, дякую вам за запитання, я зрозумів, в чому проблема. Да, дійсно, на сьогоднішній день при вступі на перший курс до закладів вищої освіти, скажімо, відбувається регулювання бюджетних місць Міністерством освіти в ручному порядку. Тобто прохідний бал на перший курс до закладів вищої освіти, він регулюється Міністерством освіти. Таким чином у нас штучно скорочується кількість студентів, які вступають до вишів, зокрема в нашому місті, скажімо, в Одеську область, кількість студентів, які вступають до закладів вищої освіти, зменшується, тому що пріоритетом являються заклади вищої освіти міста Києва на себе. От така в нас ситуація. Дякую, дякую, Ігорю Миколаївичу. Ну, от коли я говорила о рівні зарплати і о тому, що мало учителів все-таки хочуть стати учителем, престижна професія. Ну, а висококваліфіковані, на жаль, виїжджають за рубеж. Нужно ще звернути увагу на те, що некоторі питання не вистачає кадрів. А от в новому законі о середньому образуванні є такий факт. Пенсионный возраст, ограничение работы с пенсионным возрастом. Мы категорически против этого, потому что если взять по возрасту наших учителей, у нас много пенсионного возраста, прекрасных учителей, которые могут работать, и учителей еще не хватает. Я також знаю, що є така проблема, що, наприклад, в Одеській області, в різних районах зараз навіть беруть вчителів без вищої освіти. Тому що це як на жаль, це правда. Це через недоліки з кадрами. Я можу говорити багато. Тому школи закриваються, тому що ніхто не може працювати з дітьми. Вони повинні виїжджати і займатися в інших селах. Тобто це вже проблеми транспортування дітей. І к цьому вашому вопросу хочу сказати ще. Маленькі школи в маленьких селах, села вимирають. Иногда возить какое-то количество детей в другое село далеко, проблемы транспорта, автобуса, маленькие дети. Ограничение количества часов учителя. Допустим, в городе возможно, а в селе, допустим, несколько часов больше.
Це вже все ж таки окреме питання. Хочу повернутися до теми вищих навчальних закладів і запитати, наскільки важлива тут саме підтримка, ну, по-перше, керівництва цих вишів, а по-друге, підтримка саме нардепів у Верховній Раді, які будуть ці законопроекти, ну, по-перше, подавати, по-друге, підтримувати і підвищення заробітних плат, і підтримку, ну, взагалі освіти, тому що треба приділяти особливу увагу зараз в цьому напрямку, щоб з'являлося нові кадри. Я декілька листів взяла до вас. І хочу сказати, що ми обращаємося ко всім депутатам Одеської області з письмами, коли виникає якась проблема в образованні. Сьогодні ми говоримо і о школі, тому що школа важна для вищого образування. Ми не можемо обійти тему школи, чому ми і затронули немного її. Обращення депутатам. Как только мы хотим, чтобы нас поддержали, мы пишем. Вот письмо Парубию, вот письмо Порошенко еще, вот письмо Гройсману, вот письма депутатам народным от Одесской области, руководителям фракций. Яка відповідь? И мы иногда, в большей части, к сожалению, и это уважаемых мною депутатов, не получаем ответов. Не получаем ответов. Хоть кто-то один прислал, но он сказал, что эта сессия уже закончится, и вот в новой Верховной Раде он будет поддерживать. Но будет он Верховный или нет, и будет ли поддерживать, мы посмотрим. Но вот есть депутат, которого я называю член нашего профсоюза, поэтому я о нем и говорю, Сергей Васильевич Кивалов. Я знаю его очень много лет, еще с университета вместе работали, и я могу сказать, что ни одно письмо без ответа не остается. Мало того, собираем весь актив, говорим, встреча с народным депутатом, дом ученых, полный зал людей, каждый свой вопрос, и пока на последний вопрос не получили ответ, иногда было сказано, сегодня могу дать промежуточный ответ, а вот пройдет еще сессия, я дам еще подам на законопроект, буду вас обязательно поддерживать. И поэтому вот эта встреча, любое письмо, не только он пишет нам, но он еще и встречается с людьми, которые готовили этот документ, объясняет им все по всем вопросам. Я уже не говорю о том, что он делает в высшем учебном заведении и сколько делает. Сегодня всем известна база юридической академии, возможности ее для и для обучения, и для отдыха. И поэтому, когда сейчас, вот я смотрю, огромное количество депутатов идут. Я считаю, что мы должны поддерживать мы, профсоюз освиты, освитян. Сергей Васильевич Кивалов – наш депутат. Он наш член профсоюза, наш работник. Есть еще у нас учитель хороший, директор очень хороший. Ну, был замгубернатора немножко, но Колебышин. Но он тоже, его будем поддерживать в районах. Но в первую очередь у нас наш депутат самый активный, конечно же, повторюсь, я уже сказала, кто. Дуже дякую за те, що прийшли до нашої студії, приділили нам час, увагу. Сьогодні у нас в гостях голова Одеської обласної профспілкової організації працівників освіти та науки України Нина Дубовик. Дякуємо. А також зам голови цієї профспілкової організації Ігор Щедров. Дякую, Ігор Миколаївичу. Тільки що ми спілкувалися про проблеми освіти в Україні і шляхи їх вирішення. Мене звати Дмитро Богомолов. Залишайтеся з нами.